Добрый день. Раніше не судимі, зареєстровані проживаєте місто Київ, вулиця Вільгельма. Ви отримували ідентифікаційний номер? Так. Знаєте його? Під час розгляду одного з клопотань сторони захисту у касаційному кримінальному справі він знаходився в скляній кабіні, що безперечно є порушення йому ефективної правничої допомоги під час розгляду його справи. По суті, у нас судового розгляду у нас відсутно, і шановний суд сам може присвідчитися в тому, що дуже... Відносно обвинуваченого Вишинського Кирила Валерійовича в приміщенні Подільського районного суду міста Києва. Судовий розгляд даного провадження повинен відбутися у відкритому судовому засіданні. Крім того, в ході судового засідання, яке відбулося 1